Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні освітяни. Освітня галузь є надзвичайно важливою і відповідальною в системі господарювання всіх наших об'єднаних територіальних громад. Та проблематика, яка сьогодні стоїть перед нами, звичайно, потребує вирішення. Насамперед, я зараз хочу звернути увагу на забезпечення протипожежних заходів в навчальних закладах, так як перевіркою Міністерства внутрішніх справ виявлено 80% перевірених закладів, які не відповідають сьогодні тим вимогам, що забезпечені безпечними протипожежними заходами для можливості виховання, навчання наших дітей. До асоціації надходить дуже багато звернень, тому що є вже багато судових позовів, і за цим слідує закриття наших навчальних закладів. Ми, наші об'єднані територіальні громади, не маємо можливості сьогодні цю проблему вирішити. Адже, якщо взяти, до прикладу, мою Дунаєвецьку міську об'єднану територіальну громаду, то в нас сьогодні 17 із 20 шкіл, якщо взяти садочки, це 23 із 24, потребують сьогодні суттєвих фінансових вливань, і це мільйони, десятки мільйонів гривень, яких ми в наших бюджетах місцевих знайти не можемо. Тому ми сьогодні хочемо звернутися в черговий раз до відповідних владних структур, щоб ці кошти були передбачено в державному бюджеті, і ми змогли створити безпечні умови для навчання і виховання наших діток. Асоціація об'єднаних територіальних громад внесла пропозиції до державного бюджету на 2021 рік стосовно вирішення даної проблематики. Також нами ініційовано звернення до прем'єр-міністра, до Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій, для того, щоб створити таку міжвідомчу комісію саме з напрацюванням відповідних рекомендацій Міністерства освіти і науки. Я вірю, що ми разом зможемо подолати всі труднощі, які виникають перед нами. Успішні разом!